Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description. Сьогодні ми розглянемо, як провести обслуговування вашого iRobot Roomba E5, зокрема, заміну батареї та фільтра. Для цього вам знадобляться викрутка з хрестоподібним лезом, нова батарея, новий фільтр, а також чистий рушник для видалення пилу. Перш ніж почати, переконайтеся, що ваш Roomba вимкнений. Відключіть його від зарядного пристрою. 1. Зняття кришки. Використовуючи викрутку, відкрутіть гвинти на нижній частині Roomba. Зазвичай їх 2 або 3. Обережно зніміть кришку, щоб отримати доступ до батареї. 2. Заміна батареї. Витягніть стару батарею, потягнувши за спеціальні ручки. Вставте нову батарею, переконавшись, що вона щільно сидить на місці. Якщо вам здається, що це занадто складно, пам'ятайте, що ми пропонуємо забір і доставку до вашого дому, щоб ви могли отримати професійну допомогу. 3. Заміна фільтра. Тепер перейдемо до фільтра. Знайдіть його в задній частині Roomba. Витягніть старий фільтр, потягнувши за ручку. Вставте новий фільтр, переконавшись, що він правильно зафіксований. 4. Очищення внутрішньої частини. Поки ви вже відкрили Roomba, рекомендується очистити внутрішню частину від пилу та бруду. Використовуйте чистий рушник, щоб протерти всі доступні поверхні. Це допоможе вашому Roomba працювати ефективніше. 5. Збірка. Після завершення всіх замін, поверніть кришку на місце та закрутіть гвинти. Переконайтеся, що все надійно закріплено. 6. Тестування. Увімкніть Roomba та запустіть його, щоб перевірити, чи все працює правильно. Якщо ви помітили якісь проблеми, не соромтеся звернутися до нас. Ми пропонуємо професійну діагностику без зобов'язань, щоб ви могли бути впевнені у справності вашого пристрою. На завершення, пам'ятайте, що регулярне обслуговування вашого iRobot Roomba E5 допоможе продовжити термін служби пристрою. Не забувайте про кошторис перед ремонтом, щоб знати, які витрати вас чекають. Дякуємо за перегляд. Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description.